Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас і одразу ставимо питання. На Сході мікс оборони та наступу. Так охарактеризував ситуацію на вашому напрямку командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Як минула доба для наших сил оборони там? Ну, ці два напрямки залишаються пріоритетними. Це Бахмутський, Лимано-Куп'янський. На Бахмутському сили оборони продовжують отримувати ініціативу, давити на ворога. Ворог відчайдушно чинить спротив. 519 разів обстріляв наші позиції, один авіанальот здійснив. Загалом 8 боєзіткнень відбулося, в ході яких знищено 74 окупанта, 152 зазнали поранень і один потрапив в полон. Також знищено ворожий танк, 6 бойових машин піхоти, 2 самохідних артилерійських установки «Гвіздика», гаубицю Д-30, також контрбатарейну радіолокаційну станцію «Аєстьонок» і 3 склади з боєприпасами. На Лимано-Куп'янському напрямку ворог намагається перехопити ініціативу, вести наступальні дії. Рекордно 908 раз обстріляв наші позиції всіма типами і калібрами артилерії, здійснив 11 авіанальотів. На даний момент 29 боєзіткнень відбулося, в ході яких 76 окупантів знищено, 158 зазнали поранень. Знищено 2 танки, самохідну установку «Мста», 2 міномети, гаубицю, 2 безпілотних апарати і польовий склад з боєприпасами. Непоганий врожай, пане Сергію. А, до речі, Олександр Сирський також наголошував, що у Бахмуті окупанти перебувають в напівоточенні. Розкажіть, будь ласка, про просування сил оборони на цьому напрямку і що дає зараз нашим військам це напівоточення? Тут треба врахувати той фактор, що ми тут ведемо дуже такий розмірений і поступальний наступ, враховуючи, що ми не маємо переваги в силах і засобах над противником. Тому максимально використовуємо маневри, охоплення, використовуємо різноманітні, скажімо так, тактичне новаторство для того, щоб просуватися рівномірно, впевнено, але з мінімальними втратами нашого особового складу. Тому щодоби ми звільнюємо сотні метрів нашої землі, щотижня кілометри нашої землі. Дойде час, і це буде і десятки кілометрів. Тобто цей процес, він розмірений, сталий, але невпинний. Лимано-Куп'янський напрямок, за вашими словами, лідер за артилерійськими ударами. Чи можна сказати, що Бахмутський напрямок за інтенсивністю боїв поступився Куп'янському? Ну, якщо за останню добу аналізувати так, ми спостерігаємо, верифікуємо всі дії противника, постійно ведемо спостереження за ним і намагаємося всі його активні дії, підготуватися до них, упереджувати. І те, що вони, починаючи з весни, початку весни анонсували як велику стратегічну наступальну операцію, те, що їм, по суті, це не вдається до сих пір, це якраз велика заслуга наших штабів, командувачів, командирів і військовослужбовців, які своєю мужністю, героїзмом, грамотними діями, злагодженістю і самовідданістю не дають ворогу це зробити. Пане Сергію, на цьому відтинку фронту касетні боєприпаси могли би вирівняти ситуацію в умовах снарядного голоду? Будь-які боєприпаси, наші артилеристи, які на сьогодні безумовно №1 у світі, адже тільки вони використовують всю лінійку радянських артсистем, всю лінійку провідних країн НАТО, по суті, і вони, не маючи великого, як ви правильно сказали, великого об'єму боєприпасів, намагаються максимально якісно вражати всі цілі ворога. Тому, безумовно, новий тип снарядів, потужний тип снарядів стане в нагоді, і я впевнений, що вони продемонструють нові, скажімо так, нові елементи тактики для того, щоб ще більш потужніше вражати ворога, наносити йому втрати, яких ми бачимо за цю добу, ми проаналізували досить потужні. І значна міра – це якраз ракетні війська і артилерія. Вони будуть ще більші, і щоб ще на крок наближати нашу перемогу. Пишаємося нашими артилеристами, дякуємо Збройним силам України за те, що вони роблять, за захист. Пане Сергію, і вам дякуємо за те, що долучилися до марафону. Єдині новини наживо. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був з нами.